відбувався, звичайно, він в школі, на нашому шкільному рідному подвір'ї, але буде в Роттердамі. Дуже рада, що хоч якийсь відбудеться. Дуже тішуся на саме вальс. Це була моя мрія ще з першого класу його танцювати. І от зараз вона здійсниться. Слухати людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми посудками з третього сьомого. Була думка така, оскільки у самої дочка випускниця цього року, але все ж таки перша ініціатива пішла від пані Марії, так само одної з мам випускниць, яка сьогодні танцювала тут. І якось разом ми поспілкувалися, зрозуміли, що ми можемо це зробити, організувати. Дітям і Роттердаму потрібно знати, які у нас є традиції, і для дітей, звичайно, це буде дуже приємно отримати цей випускний, на який вони очікували 11 років.